Доброго здоров'я, пані панове, категорично з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, 12 жовтня, у суботу, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Далі поговоримо про стратегічні моменти, пов'язані з вибором України, ну і з прийняттям нашої позиції у колективному заході. Звичайно, подивимося на ситуацію з мобілізацією і деякі обставини по українцям за кордоном. Буде важливо і необхідно, я розумію, що краще знати, ніж догадуватися, і тому цю пропозицію виношу на загал. Друзі, в цьому контексті просив би вас підписатися, дзвіночок вімкнути, категорично українську подобайку, якщо вам заходить наш формат подачі інформації. Ну і, в принципі, гіперпосилання на це відео було б непогано, якби ви розмістили в своїх соціальних мережах, аби ваші друзі, знайомі, близькі, колеги точно знали так само, що навколо відбувається. Ну і таким чином більше притомної аудиторії було б разом з нами у спільноті. Я в попередній частині дав вам розкладку, яка є на завершення календарного тижня по лінії бойового зіткнення, по найбільш гарячих наших точках, починаючи з Куп'янська, закінчуючи Запоріжжям. На сьогоднішній день теж ми подивилися, що є в Курщині. Там домовилися, ну, дійсно зберігаємо цей от часовий лаг, аби дійсно не нашкодити нашим військовим, тому що є рухи, росіяни там отримали завдання на 3 етапи, розбивши свою операцію до завершення року, навіть зробити там 25-кілометрову буферну зону вже на території України. Ну, якби це було б фіналізацією виштовхування Збройних сил України з території Курщини. Тобто пішли в атаку моторизованими групами, там 50 тисяч народу, поруч ще там завезли народ. Ну, таким чином послабили трошки якби навалу і поступ, який загальмувався, це очевидно, на сході. Ну, він не зупинився, звичайно, але трошки стали повільнішими, хоча в тій самій інтенсивності вони зберігають, ну, по кількісному варіанту свої навали. Ну і щодо візиту президента Зеленського до Європи, ми теж з вами мали докладний розбір польотів. Насправді, все, що сьогодні відомо, все, що можна метикувати, бо поки що фіналізації процесу, в плані якихось рішень, окрім постачання військових пакетів, звісно, немає. І будемо чекати все ж таки на реакцію президента Байдена, на визначення термінів проведення Рамштайну, про що теж от сьогодні вночі я доповідав в попередній частині, в Пентагоні заявили, що вони, типу, не скасували, але вони узгоджують подальші графіки, бо всі були готові якраз на 10, 11, 12 жовтня. Сьогодні мало відбуватися це засідання Рамштайна, але пакети військової допомоги фінансової, які мали би там прозвучали в безпосередніх зустрічах з президентом Зеленським, який, ну, хоча і без особливих рішень, витратив цей час, чи використав, ні, отак скажу, використав цей час для того, щоб ознайомити з українською доктриною безпосередньо всіх учасників майбутніх рішень, насправді, щоб було швидше і легше говорити з Байденом, щоб якби з перших вуст це все пролунало. Це теж важливо. Ну, такі обставини склалися. А далі, от стосовно всіх ідей, стосовно приєднань, поступок територіальних, от реляція в New York Times від колишнього посла, а потім тимчасово повіреного в справах США в Україні Вільяма Тейлора, ну він точно знається на ситуації в нас, вважає, коли війна закінчиться, Україна повинна приєднатися до НАТО. Від цього залежить мир. Кінець конфлікту настане або коли Україна дасть відсіч росіянам, або коли міжнародне співтовариство буде таки чинити тиск на Росію, щоб вони припинили війну, або і те, і інше, як запропонував президент Зеленський. Але без України в альянсі ця країна ніколи не буде в безпеці від російської агресії, яка вже їй загрожує впродовж 300 років, і Європа в цілому не буде в безпеці. Путін чітко дав зрозуміти, що має намір знищити Україну і українців як націю. Він зробив крок в цьому напрямі в 2014 році, починаючи з Криму, та Штати це з'їли. А з лютого 22-го він намагається підкорити українців своїм вторгненням. Ну, побачимо, бо вони, українці, дали чітко разом з тим зрозуміти, що потребують більшої підтримки під час війни і членства Альянсу після неї. Але Байден з Саліваном, ну, востаннє Сполучені Штати намагалися забезпечити членство України на саміті в Бухаресті в 8-му році, але не вдалося це зробити. Деякі політичні експерти у Вашингтоні використовують це як привід для того, щоб заявити, що Альянс НАТО ніколи не прийме Україну до своїх лав. Ну от пан Тейлор згадує, що тоді він був послом в Києві, і справжній урок, як він вважає, полягає в іншому. Ми могли б досягти успіху, якби почали раніше
і більш наполегливо наполягати. Неспроможність НАТО запропонувати Україні і Грузії курс на членство швидше за все і призвело Путіна до висновку, що Захід не підтримує ці країни, якщо він на них нападе. Ну, через 4 місяці він зробив те, що він зробив в Грузії, а через 6 років в Україні. Якби НАТО тоді все це підтримало і в 8-му році, ну, якби проголосило, що починаємо шлях до НАТО, ну, тоді б навряд чи були ці вторгнення з жахливою російською війною. От такі от уроки. А як на сьогоднішній день, по-перше, треба і можна зробити висновок, що членство НАТО необхідно для того, щоб стримувати російську агресію. Досі Путін нападав лише на країни, які не є членами НАТО. По-друге, щоб домогтися членства України в НАТО, Сполучені Штати повинні почати діяти якнайшвидше, зробивши це, ну, чітким пріоритетом на наступному саміті НАТО в червні. Росія може бути незадоволена членством України в НАТО, але мова ж не про те, щоб догодити Путіну і догодити Росії. Йдеться про тривалий мир і безпеку. А Москва не повинна тут отримувати право вето. Ну, от загальна тенденція, ну, такі настрої теж є, і наскільки вони будуть відзеркалені, просто от деякі європейські країни це розуміють. Деякі європейські країни, звичайно, працюють і живуть в контексті Російської Федерації, але все одно Європа не буде в безпеці і не буде цілісною і вільною, доки Україна не буде в НАТО, а Україна не погодиться закінчити без цього війну. Сполучені Штати відіграють ключову роль і повинні продемонструвати своє лідерство з упевненістю і з силою заради миру в Європі. Вона повинна це зробити. Але, наприклад, Трамп так не думає. Я зараз розкажу, як думає Трамп. Але все залежить від Байдена, але він морозиться. В цьому розумінні, давайте теж називати речі своїми іменами, він морозиться в силу там ядерних обставин, які, напевно, його такі лякають. Що я починав ще першу частину, що є червоні лінії в Путіна, це вступ України до НАТО, але він так само боїться НАТО, як Саліван з Байденом бояться Путіна і його ядерну зброю. До речі, в Рютте, він же був в Британії, пам'ятаєте, і потім там обговорення за результатами, значить, по факту. Його ж запитали, ви ж там обговорювали ядерні погрози Путіна, то як, каже, ну, журналіст питає, а як же ж настрої взагалі от вас в НАТО, в керівництво, в країн, як ми реагуємо на ядерні погрози? А Рютте сказав, так чекайте, ми не боїмося, не варто навіть звертати увагу. То й вони, каже, члени НАТО і не звертають. За словами Рютте, ядерні навчання, до речі, країн НАТО, от нас з понеділка вони починаються, продемонструють готовність Альянсу відповісти на погрози Кремля. НАТО сильне, ми можемо протистояти будь-якому противнику. У нас є все необхідне, щоб гарантувати безпеку НАТО, протистояти будь-якій загрозі. Нас ніколи не залякають країни, що не входять до НАТО, які намагаються нам погрожувати. Ну, це марно, нехай там Путін краще припинить це робити. Ну, побачимо, бо якраз і ця заявка на тлі загострення ядерної риторики Російської Федерації, да, стосовно ядерних навчань НАТО, її пролунало. Тепер стратегія щодо Росії. Теж глобально в Північно-Атлантичному альянсі почали її обговорювати, ну, звичайно, з приходом нового генсека. І вже наступного тижня, як ми з вами говорили, там відбудеться кілька нарад і міністрів закордонних справ Євросоюзу, а паралельно міністрів оборони країн НАТО. Вони вже будуть обговорювати нову стратегію. Якраз видання «Політико» нагадує, що відносини погіршилися НАТО з Москвою, ну, на тлі, звичайно, їх дії Грузія і Україна, про що я згадував вище. При цьому Рада Росія-НАТО не проводилася з 22-го року. Був такий орган. Колись навіть жартома Путін пропонував одному з американських президентів: візьміть нас в НАТО. Ну, був посланий. На що, кажуть, образився дуже серйозно. І от тепер пхаєш, ані достанься ти нікому. І я не піду, і сам не гам, і вам не дам. От чому його поведінково. Чисто образився. Обидився, нагнівався, ну і все. Зараз в НАТО намагаються визначити різні елементи стратегії щодо Росії, просунути дебати всередині Альянсу, які там, наприклад, приведуть до майбутнього основоположного акту Росія-НАТО. А він ще, до речі, чинний. Так от, уточнюється, що зараз настав час зробити нову стратегію, яка буде враховувати конкретні позиції союзників по Альянсу. Її поки що немає.
ну, спільної немає, тому що є позиція, скажімо, Угорщини, вона ж член НАТО, позиція Словаччини, вони члени НАТО, ну, там що питання по болгарській позиції теж присутні. Ну, одним словом, згідно з домовленостями, така стратегія має бути розроблена до наступного саміту в Гаазі, до речі, в Нідерландах 25-го року, під очільництвом колишнього прем'єр-міністра Нідерландів. При цьому, як один з неназваних дипломатів НАТО сказав, деякі члени Альянсу побоюються, що дуже агресивна нова стратегія може стати сигналом, який дестабілізує Росію. Також постає питання про позицію Угорщини і Словаччини. Це пише політик, але я вже про це сказав. Так воно і є, це видно неозброєним оком. А те, що дестабілізація Росії, ну зараз ми ж бачимо з вами, з останніми подіями, я теж вже про це згадую не перший раз, на Північному Кавказі, де там щось цей Кадиров намагається пояснити Путіну, так воно виглядає, так принаймні воно характеризується всіма, хто там всередині цього процесу, цією кровною помстою, з замахами, які були на представників правоохоронних органів, яких пов'язують з тими діячами, там, сенаторами в Росії, яким, власне, Кадиров оголосив цю криваву помсту. Типу, якийсь процес тут почався. Там на кону величезні гроші стоять, але при тому ми йдемо по попкорн. Я ще вчора це говорив, і бачите, розвиток такий є. Ну, так що дестабілізація Росії, але не сумніваюся, що там є і тверезо мислячі діячі, які, напевно, би в разі падіння Путіна, би якось так метикували і дивилися трошки інакше, ніж дивиться сьогоднішня влада в Кремлі. Я так чомусь думаю. Так, друзі, нам своє робити, звичайно, хай там вони б'ються. До речі, Кадиров почав розконсервовувати склади Росгвардії. Так що десь буде озброювати населення. Це теж весело, насправді. А ми отримуємо фінансування для виробництва зброї в Україні. І цю ходу зараз очолює Данія. Вона запропонувала і планує вже створити фонд для такої роботи. Це міністр оборони країни Троels Lund Poulsen. За його словами, фонд має об'єднати інвестиції з різних країн для пришвидшення виробництва і пояснив, що нині виробництво зброї в Європі і США занадто повільно. І Україна могла б озброюватися набагато швидше, якщо б сама вдома виробляла свою військову техніку. І наголосив, що виробництво зброї в Україні може скоротити терміни доставки з років до місяців. Останніми роками ми вжили багато ініціатив, щоб збільшити виробництво різноманітної техніки, але загалом ми близько не маємо тих темпів виробництва військової техніки, які має Україна. Їй треба просто наситити грошима, і тоді це виробництво буде масштабуватися з збереженням високої швидкості. До речі, Словаччина, про яку ми вже згадували, ну, вони пом'якшили свою риторику стосовно того, що там не будуть допомагати. Ну, правда, міністр закордонних справ Юрай Бланар сказав, що ми не будемо постачати військового озброєння, але ми маємо інші способи допомоги Україні. Ну, як допомоги? Це, по суті, заробіток для Словаччини, хоча, в принципі, вони надали свої можливості в плані нерухомості. Зараз поясню, бо Словаччина більше не буде постачати Україні військовий матеріал за рахунок запасів власної армії, бо, типу, немає вільних грошей в них. Однак країна знайшла цей варіант. За словами пана Бланера, Словаччина хоче розширити ремонтну базу для української військової техніки в Михайлівцях. Ну, хто знає, Михайлівці – це, по суті, перший плюс-мінус населений великий пункт після перетину україно-словацького кордону. Якщо ви там через Вишньо-Німецького це переїжджаєте, там буде Михайлівці в Закарпатті. Ну, і на тому боці якраз Михайлівці. Він пояснив, що це буде спільна робота з Німеччиною, яка фінансуватиме ремонт техніки, а Словаччина надасть приміщення. Ну, тобто, теж робочі руки, хоча я думаю, що і українців там буде достатньо, але якраз ця ремонтна майстерня, яка розташована в військовій частині Словацької армії в Михайлівцях, вона почала працювати наприкінці 22-го року, а наразі, за словами пана Бланера, Словаччина хоче розширити її в рамках от, ну, допомоги Україні, ну, звичайно, за єврогроші. І просто це в контексті, коли припинена, звичайно, вся військова допомога після приходу Фіцо до влади. Однак, за словами пана Бланера, Братислава продовжить надавати гуманітарну допомогу і, якби, розмінування, і від цього ніхто не відмовляється. Так, щодо відновлення України як такої, після зустрічі президента Зеленського в Італії, ну, знаєте, Італія зараз головою G7, там було заявлено про 10-11 липня наступного року, десь в районі саміту НАТО, буде проведена конференція з відновлення України в Римі. Проведена. Це інформація від пані прем'єр-міністра Італії Джорджа Мелоні.
Вона сказала так: дивитися на майбутнє миру і процвітання також означає дивитися на відновлення. І я рада оголосити, що конференція з відновлення України відбудеться в Римі. Це подія, яка нам дуже важлива, над якою ми працювали деякий час. Ну, в Римі, в Італії достатньо велика кількість бізнесменів. Я не знаю, там чи велика кількість вільних грошей, хоча, в принципі, Італія – це друга, здається, економіка в Європі після друга чи третя, ну, якось так, поважна дуже. Після Німеччини, можливо, Франції, ну, десь так. Але ну, те, що вони спробують освоїти європейські гроші, фонди, я не сумніваюся абсолютно, і будуть тільки задоволені. Але давайте правди заради, якраз російські гроші зробили в Італії так, що багато італійців, принаймні на початках війни, ну, хто живе в Італії, може там якось іншу інформацію дасте, бо ви безпосередньо з ними спілкуєтесь, але на початках війни вони дивилися на цю війну, якби на якусь кумедну постановку, бо їх друзі-росіяни щось там хотіли десь зробити, і якби їм, ну, хотіли, і хай роблять. А потім, коли пішли обструкції по росіянам, по грошам, казали, так як, ми ж втратили, ми ж тут їм продавали, росіяни тут виторг нам робили, вони розігріли там туристичну галузь, вони розігріли оці аутлети, що скрізь росіяни були, а їх немає. Я думаю, що вони зараз теж є, але не в такій кількості. Але насправді зараз, напевно, щось там помінялося. Ну і плюс же, що ми з вами лише напередодні говорили, по телевізійній картинці, там же скрізь сиділи на Раї, там на інших каналах експерти, типу експерти, які проплачені були росіянами, які шпарили ну, категоричну російську точку зору. Наших туди чи не запрошували, чи ми не знали, як добитися, чи ми не платили за це, як росіяни. Ну, на початках війни можна було це зробити. Ну, окей, маємо те, що маємо. Але, в принципі, якраз ініціатива пані Мелоні, ну, вона принаймні з повагою треба до неї ставитися, мені так здається. Так, і стосовно подолання блокування Угорщиною, це військової допомоги, там 6 мільярдів вже ж висить до цих пір на півтора роки. Ну, от Європейський Союз зараз шукає шляхи для подолання цього блокування. І такі, це ж гроші, які мали компенсувати країнам ЄС ну, через те, що вони постачали зброю до Києва. Ну, з власних запасів, пам'ятаєте? Тобто це не гроші Києву, це не щось там додаткове, це просто вже країни відправили, їм обіцяли в Євросоюзі компенсувати. Ну, за рахунок грошей Євросоюзу. Так Угорщина це блокує, причому сама вона ж зброю не постачала. У відповідь ЄС розглядає можливість створення нового міжурядового фонду з добровільними внесками, причому Будапешт звідти виключається. Однак для створення такого фонду все одно необхідна одностайність країн ЄС, включно з Угорщиною. Міністр закордонних справ країн ЄС обговорює це буквально от наступного тижня, цю пропозицію на зустрічі в Люксембурзі. Її збирає Жозеп Борель. Створення альтернативного фонду або інші обхідні варіанти обговорюються, але потребують юридичної перевірки. Крім того, Євросоюз завершує роботу над пакетом 35 мільярдів євро для України, який буде виплачено за рахунок доходів від заморожених російських активів. Ну, в принципі, всі говорять, що він відбудеться. Це, ну, якби цей транш, і ці гроші отримають до кінця року. Ну, але технічні моменти, це, звичайно, момент, коли знову Угорщина, ну, в особі Орбана, перешкоджає цьому рішенню, наполягаючи на відтермінуванні рішення до виборів у США в листопаді. Сьогодні 12 жовтня, вибори 5 листопада. Євросоюз стикається із зростаючим боргом перед країнами, які продовжують постачати Україні військове обладнання, ну, от через це компенсування з боку блокування компенсації з боку Угорщини. Ну така от ситуація. Як можуть ставитися до угорців? Ну не до угорців, а до Орбана. Насправді відчув на собі Орбан, бо він був в Європарламенті цього тижня. Ви ж бачили, які там були дебати і виступ Урсули фон дер Ляєн, де вона ляпаси давала Орбану. Ну плюс перед її виступом там Белла Чао співали депутати Орбана в Європарламенті. Але Орбан щось відчуває. От реально він відчуває, тому що до цього таких заяв він не робив. Він сказав, що дебати в Європейському парламенті були спробою розп'яття, очевидно, його самого, з боку Європейського Союзу. Так, може, так погано треба виходити з Європейського Союзу. Я вважаю, так подавати заявку і вихід з Європейського Союзу, кордони, прикордонники, а потім доповідає своїм громадянам, як так сталося. Але Орбан вважає, що європейські політики вже визначилися, ким вони його хочуть замінити. Так він каже, ті, хто прийшов на дебати, хотіли нашої крові, взагалі не хотіли змістовних дебатів, уявляли собі політичну прочуханку, на нас нападали. Ну, ще раз, Урсула фон дер Ляєн жорстко критикувала Орбана, та й не тільки вона, звинуватила його в історичній нездатності підтримати Україну і Євросоюз.
Значить, що каже на це Орбан? Фон дер Ляйн і лідер Європейської народної партії відкрито заявили про свій намір повалити угорський уряд. Я ж кажу, щось відчуває. За його словами, в якості заміни йому хочуть делегувати або депутата Європарламенту Клару Добрев, є така з опозиції, або ж взагалі лідера опозиції, швидше за все так і буде. Вихідця з провладної партії Фідес Петера Мадяра, який стоїть на якраз проукраїнських, проєвропейських позиціях і антиорбанівських позиціях, і збирає достатньо великі мітинги в Будапешті. Має його нинішня партія трошки менше підтримку, ніж Фідес, власне, Орбана, але ця підтримка зростає. Думаю, що на тлі таких антиєвропейських заяв підтримка буде збільшуватися. Хоча, ви знаєте, основою якраз виборців Орбана становить сільське населення. Він їм пропонує щось дешеву електрику, дешеве там, як воно називається, добрива, там ще якісь протекціоністські речі. Але це все вартує йому грошей, яких він намагається дістати із там дешевих контрактів з Російською Федерацією, граючи по суті на полі Російської Федерації за ці можливості фінансові, за цю маржу. Ну, частина, напевно, десь там і ну а що, не без того, да, десь там по кишенях, але ще й от цей політичний момент. Так, друзі, ну чому виборів чекає Орбан, теж зрозуміло. Моя позиція в цьому плані, що хоче бути смотрящим по Європі. Там Урсула фон дер Ляйн – це один клуб, а реальний клуб реальних пацанів – це якщо Трамп президент, то Віктор Орбан. От якось так. При тому, що реально там є проблеми, причому на високому рівні, з тим, що іранці начебто готують замах на Трампа. Я думаю, що це медійна розкачка. Спеціально, щоб підігрівати якраз медійність стосовно Трампа. Я думаю, що таку просто якби стратегію вибрали в штабі. Тобто, окрім там якихось заяв, економік, там міграція, борти, там допомога Україні, ще й розіграти якусь таку драматичну лінію. Це, знаєте, як в бойовику завжди є лінія пов'язана з коханням. Типу, хтось її перемотує, хтось там на неї не звертає увагу, хтось навпаки дивиться бойовики, бо є там лінія якоїсь мелодраматичної. Тут так само якась мелодраматична ця лінія. В контексті того, що начебто іранці там погрожують Трампу. Ну, принаймні, Байден теж відреагував і сказав, попросив своїх радників, от це інформація цієї ночі, по суті, коли в Києві була ніч, що попросив своїх радників передати іранській стороні, що, типу, замах на Трампа, чи не дай Боже, його знищення, буде вважатися агресією проти Сполучених Штатів Америки з усіма наслідками, які лежать в основі цієї доктрини. Але штаб Трампа запросив військові засоби для його захисту через погрози Ірану. Предвиборчий штаб Трампа, за інформацією New York Times, сказав так, нам треба засоби військові, які використовуються під час роботи з чинними президентами. Наприклад, щоб під час передвиборчих заходів Трампа використовували лише куленепробивне скло, а над його резиденціями і під час мітингами були розширені зони обмеження на польоти. Вашингтон Пост каже, що конгресмен Майк Уолс, союзник Трампа, направив до секретної служби листа з проханням, аби літак Трампа супроводжувала військова авіація. Ну це теж пафосно, це теж вражає, це теж на картинках летить Трамп вже як чинний президент, ви ж розумієте. Також штаб Трампа попросив, щоб кандидати від республіканців перевозили на військовому транспорті, тобто мега-супер-пупер броньованому, його і так возять на броньованому, але він хоче, що на бетерах пересуватися. І старша радниця з передвиборчої кампанії Трампа, за даними джерел New York Times, заявила, що через брак агентів секретної служби Трампу довелося перенести або скасувати ключові заходи. А директор з комунікації Білого Дому чинної адміністрації повідомив, що президент Байден дав вказівку секретній службі забезпечити колишньому президенту Трампу найвищий рівень захисту. Він так і сказав, захищати його, якби він був президентом США. Запити від штабу Трампа надійшли після того, як уряд США попередив радників республіканців, що Іран, як і раніше, думає про його вбивство. А джерела з Washington Post заявили, що радники Трампа турбуються, наприклад, через ракети або безпілотники. Ну, якби так, от ці історії, вони присутні. Ну, і щоб ви просто розуміли, там очікування, ну, як я теж казав, не один раз Європа хоче Гарріс, але готується до Трампа. Так от, Трамп пригрозив залишити своїх союзників по НАТО без захисту перед Росією, чому ж там Орбан так каже, давайте дочекаємося, якщо вони не виконують фінансові вимоги членства в Альянсі. За словами Трампа, під час однієї зустрічі між ними і лідером однієї з країн-членів НАТО відбувся такий діалог, то це означає, що якщо ми не будемо платити, ви не будете захищати нас від Росії, а той Трамп запитав, так ви ж є порушниками?
Відповідь: ну да, давайте там припустимо, що ми порушниками. Ну все, я не буду захищати вас під жодним приводом. Ви не будете захищені. Так, ну прямо по-бізнесовому. При тому, що спікер Палати представників Сполучених Штатів, республіканець Майк Джонсон, ну очевидно, щоб показати, що він поруч з Трампом до останнього, він сказав, що я втратив апетит і в мене немає бажання і далі фінансувати Україну. Я сподіваюся, що в цьому не буде потреби. От він сказав, якщо президент Трамп переможе, а я вірю, що так буде, що він змісно зможе і дійсно покладе край цьому конфлікту. Я думаю, що він зателефонує Путіну і скаже йому, що досить. А Путін може слухавку не зняти. Вже Шольц показує, що типу, що, ну, дружбани були, ну як дружбани плюс-мінус, завжди Шольц мав можливість не просто позвонити, навіть приїхати до Путіна, а той навіть не відповів, за словами Анеліни Бербок. Чому Трамп думає, що Путін візьме слухавку? Він і Трампу покаже, хто там, ну, типу, старший на горі, а чому би і ні. Ну, в будь-якому разі, вони ще знаходяться в цій, якби, уяві, що він зателефонує Путіну і скаже йому, що досить. І я думаю, що всі в усьому світі втомилися від цього і хочуть, щоб це було вирішено. Але якщо Камала Гаррі стане президентом, я не думаю, що це закінчиться. І це насправді небезпечний сценарій. Ну, от позиція пана Джонсона. Тобто, тема пішла трошки в інший напрямок, і тепер ми конкретно розуміємо, що буде, коли буде Гарріс, і що можливо може бути, якщо буде Трамп. Бо, ще раз кажу, в мене великі сумніви, що Трамп, цей Путін, зніме слухавку на перший раз. Насправді, заряджається Путін грошима, це вже ж не секрет, вон Британія підозрює 37 компаній в співучасті в обході Росії нафтових санкцій. В грудні, пам'ятаєте, це ембарго, $60 за барель, ну там розслідування вони почали, отримали додатково $56 мільйонів на забезпечення санкційного режиму, а до серпня ще там 15 випадків, а в інших 37 випадках воно триває. При цьому штрафи так нікому і не виписали, назви компаній не розкривають. Я ж кажу, тобто якби зверху говорять, що є проблема, визначають винних, а нічого не вирішують. Ці винні насправді працюють далі. При цьому, що США, наприклад, заявляє, що санкції працюють, оскільки Росія змушена продавати нафту із знижкою в 17%, але обсяги. Незважаючи на обмежувальні заходи, за даними от видань, Росія отримує від продажів нафти вищі цінової стелі до $11 мільярдів на рік. Це тільки за вищої стелі, а ти що, це контрабандна нафта. А уявіть, скільки вони отримують за неконтрабандну нафту, просто яку вони продають напряму там тій самій Індії, там іншим країнам, да, зі знижкою великою, але знову ж таки обсяги. І 11 мільярдів, це так, як Папандопола, пам'ятаєте, там крутив бінокля. От це от там, де він великі віконця дивився, оце 11 мільярдів у зрівнянні з тим, що Путін заробляє на демпінгованій нафті. При тому, що Індія, теж сьогодні є інформація, що Індія стала найбільшим транзитером оцих лівих підсанкційних товарів до Російської Федерації. Не Туреччина вже тепер, а Індія. Чому тепер Індія і каже, що ми, напевно, перестанемо продавати українцям снаряди? Це була умова і угода, мабуть, Путіна. Так, тепер щодо наших справ, друзі, нові правила. Ви знаєте, що у нас, ну, по мобілізації там є бронь, економічна бронь. Ну от мобілізація з жовтня дещо змінює правила. Наприклад, запроваджується набір до армії в обхід військкоматів. І зупиняється призов в певної категорії молодих осіб до 25 років. Призов в армію, вже мовчу за мобілізацію. От тут що нове? Ну, повістки поштою, це передбачено законом про мобілізацію. Далі залишаються на своїх позиціях оце тлумачення Веніславського, що в Генштабі не бачить сенсу масово мобілізувати осіб 50+. Там є дві передумови, одна з них дуже рідкісна, там якась військова спеціальність, чи людина там прийшла сама і сказала, я хочу воювати. Це по 50+. Ну, якби закон не скасовано, але директива Генштабу на цю штуку є. Далі в Раді чекають на пропозиції щодо демобілізації обмежено придатних до 25 років. Я вчора вам давав позицію Стефанчука з цього приводу. Ну і судячи з динаміки на фронті, навряд чи питання демобілізації
найближчим часом буде вирішуватися. Ну, ви всі бачите, економічне бронювання буде залежати від ситуації на фронті і темпів мобілізації, проте дискусії ще точаться. Ну і стосовно бронювання, подальшому бронюванню, да, там все на паузу поставлено сьогодні, але все одно кажуть категорично, що ті, хто можуть потрапити під бронювання, чи хто приходить на підприємство для того, щоб бути заброньованим, якщо в нього не оновлені вчасно дані, і немає там позначок в цьому резерв плюс, чи безпосередньо в ТЦК, то така людина бронюванню підлягати не буде. Вона буде йти на загальних засадах, там, зі штрафами, зі всіма справами. І який би там спеціаліст крутий не був, я так собі розумію. І стосовно мобілізації, знаєте, ну, я не можу не сказати просто, що на вечір і в ніч, і в столиці, і в інших містах, знаю, в Харків, Вінниця, Хмельницький, відбулися рейди, причому такі масові рейди, ТЦК, СП і поліція. Ну, в Києві був концерт Океана Ельзи. Так, як повідомляють там пабліки, ЗМІ, купа відео, ну, десь під півсотні, ну, кілька десятків точно співробітників ТЦК з поліцією приїхали під палац спорту і перевіряли чоловіків. Ну, когось там затримували, ну, наразі якоїсь офіційної інформації немає. Потім по ресторанах, причому по всьому Києву, були так само, були історії з Харкова, нічні клуби, як я вже сказав, Хмельницький, Вінниця. По всій країні. Сьогодні навіть меми є, бо концерт Океана Ельзу мав відбутися і вчора, і сьогодні. Кажуть, на Олексі просто купа вже квитків, які, ну, продають. Можете купити квитки без проблем. Тобто люди відмовляються від відвідин цього концерту, бо очікують, що сьогодні після концерту буде та ж сама історія. Ну, абсолютно такий варіант присутній. До речі, ще от стосовно броні, відстрочок, мобілізації, міністр охорони здоров'я Ляшко і представники СБУ провели зустріч з керівниками МСЕК. Тему обговорення стали, от, власне, ці корупційні скандали. Там Ляшко разом із, власне, співробітниками СБУ закликав очільників МСЕК жорстко і принципово реагувати на виявлення фактів надання фейкового статусу інвалідності для ухилення від мобілізації. Ну, правоохоронці доповіли, що з початку року було викрито 77 людей, причетних до корупційних злочинів. 7 злочинних угрупувань, які складалися з представників комісій, але ця вся ж тема з 22-го року працювала, друзі. Ну, МОЗ разом із правоохоронцями опрацювали вже майже 19 тисяч медико-експертних справ. В результаті відбулися затримання. Ну, ми всі бачили, вся країна бачила вручення підозр. Також під час зустрічі пана Ляшка, співробітників СБУ і керівників МСЕК обговорювалося реформування медико-соціальної експертизи. Для цього нещодавно було представлено відповідний законопроект. Особливу увагу ініціатива приділяє цифровізації МСЕК під час проходження експертизи, зокрема використання електронної системи охорони здоров'я, хоче зробити обов'язковим для проходження рішень. Ну, видно, щоб всі там візити, де хто там до лікарів, вони були, знаходилися в відповідній медичній системі Хелсі. Ну, теж, хто там плюс-мінус в цьому всій темі, то ви розумієте, про що йдеться. Так, стосовно наших людей за кордоном, я обіцяв сказати, по-перше, в Польщі ситуація така, що 67% поляків хочуть, щоб українських чоловіки повернулися назад в Україні. Це статистичне управління Польщі. 53% поляків вважають, що їхня країна повинна приймати українських біженців. Це є найнижчим показником з лютого 2022 року. Тоді прийом підтримували 94%. Цей показник залишався вищим за 80% весь 2022 рік. Ну, очевидно, вони побачили, як приїхали. Я ніколи не хочу образити, але, ну, ви самі багато про що пишете в Польщі. Так от, респондентів також запитували, чи повинна польська влада відправляти чоловіків призовного віку назад в Україні. Ви знаєте, 67% сказали, що так, повинна. Ну, 22% висловилися проти. Більшість тих, хто виступає за, це виборці конфедерації, які якраз асоціюються з антиукраїнськими настроями. Приблизно кожен другий поляк, ну, 51%, занепокоєний тим, що Росія може застосувати ядерну зброю проти України. Але на початку війни таких було 77. Тобто, бачите, градус трошки впав. 46% респондентів хочуть, щоб Україна продовжувала воювати, а 39% підтримують мир навіть ціною територіальних поступок з боку України. Такі от настрої на сьогоднішній день. А до практики, можливо, ну, наскільки він це може зробити, мер німецького курортного містечка в Бад Грісбах, це Нижня Баварія в окрузі Пасау, заборонив реєструвати нових біженців з України. Ну, якщо хтось їде на курортне містечко в Баварію, ну,
Так, місцевий мер Юрген Фундке заборонив адміністративному персоналу реєструвати в громаді нових українців з тимчасовим захистом. Якраз минулого понеділка скасували запис в реєстратуру для близько 35 українців. Оцей мер Функе підтвердив це відданню, яке надрукувалося у BR24. Я хочу показати приклад, тому що я зацікавлений в справедливому розподілі біженців у районі. Барт Грісбах більше, ніж виконав свою місію, сказав він, районне управління ПАСАО вказує Функе на незаконність його дій. І відповідь на запит от засобу масової інформації, влада заявила, що місто Бад Грісбах зобов'язане реєструвати людей згідно з федеральним законом про реєстрацію, без обмежень. Ну, а мер хоче показати ці всі речі. До речі, стосовно перетинання кордону, друзі, офіційно Європейський Союз вирішив відкласти знову впровадження цієї системи в'їзд і виїзд. Початкова дата була 10 листопада цього року, оцей EES. Це коли там відбитки пальців, щоб паспорти не штампували. Поки, ну, я вам казав, що Німеччина, Франція, Нідерланди сказали, що ми не готові, то от ви, власне, не готові, так що будуть пробувати десь окремо на якихось ділянках ставити, але в будь-якому разі колись вони знову до цього повернуться. Але мені здається, що ну то точно не цього року, чи наступного буде, чи ще один рік візьме, бо устаткування немає і бажання особливо, що прикордонні комп'ютерні системи і зараз інколи лягають. Ви бачили, якщо це буде тільки побудовано на комп'ютерних системах, ну десь хтось рубільника одного вимкне і всі кордони стануть. Причому це ж не стосується тільки кордонів з Україною. Уявіть собі, всі кордони Євросоюзу з портами, залізничними станціями, там цими підводними каналами Британія, Франція. Там якісь там паромні лінії. Тобто це ну, дуже серйозна історія, і очевидно, Євросоюз до сьогодні не готовий до цього. А щодо наших перетинань, я, напевно, фіналізую цією інформацією на сьогодні. Вона мене, чесно скажу, вразила. Ну, невже на такій позиції розумовій знаходиться, ну, чи в позиції розуміння проблеми знаходиться міністр освіти і науки Лісовий. Хоча йому, я розумію, щось треба говорити. Він повідомив, що дуже багато 10-11-класників, особливо хлопців, ну, я просто хотів нагадати, це там вік 16-17-18 років, виїжджають за кордон, і це тривожно. За словами Лісового, західна освіта частково міфологізована, іноземні виші часто не краще за українські. Так я ж кажу, він ну, дійсно знаходиться в розумінні того, що діти, хлопці виїжджають туди, бо вони дуже хочуть вчитися в закордонних школах і в університетах. Ну, є такі, звичайно, але мені здається, що пхає їх абсолютно інша мотивація, точніше не мотивація. Ну, ви розумієте, для чого. Я знаю такі класи за кордоном, в тому числі якраз от цих дітлахів, школярів, і після 9-го виїжджають і продовжують там навчання. Ну, якби це не пов'язано, мені здається, вони б задоволені би вчилися в себе в школі. Якби не певні заяви народних депутатів України. Але ми спонукаємо, значить, їх залишитися в Україні різними способами. Це от пан Лісовий під час години запитань до уряду Верховній Раді. На думку міністра, якщо учням 10-11 класів запропонувати якісну професійну передвищу і вищу освіту, це буде спонукати їх залишатися в країні. Я думаю, що це не основний момент, який буде спонукати залишатися і в країні. Я кажу так, бо так воно і є. На жаль, ще раз, на жаль, так і є. Але це точно мова не про освіту. Мова про мобілізацію. Давайте теж будемо відвертими в цьому розумінні. А щодо вчителів, теж, от, ви знаєте, я завжди ставлюся не просто з великою повагою, а ну, з пієтетом до вчителів дуже потужним. Але в держави немає коштів на підвищення зарплат вчителям. Це теж слова Лісового. За його словами, для підвищення заробітної плати всім освітянам потрібно додатково 270 мільярдів гривень, але сьогодні в бюджеті країни таких грошей немає. Видатки на зарплати наразі фінансуються донорами. І це теж правда. На жаль. Тому що це всі підвищення, все інше, воно йде, на жаль, на війну. На війну, як і бачите, показують нам аспекти, з якими ми навіть не думали, що колись зіткнемося. Але, знову ж таки, на жаль. Друзі, отак от виглядає розвиток сьогоднішнього дня. В свою чергу, субота, 12 жовтня. Дякую щиро, що ви є на YouTube-каналі Василь Канчук. Приєднуйтесь, підписуйтесь. Дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про нове відео з категоричною українською подобайкою, лайкосом, якщо вам, звісно, цей формат подачі інформації заходить. Якщо є бажання, коментар, це мега важливо.
і ваша реакція, ваш фідбек от на ці всі повідомлення. І нас завжди, тих, хто в Україні, цікавить думка і візія тих, хто не в Україні, теж дуже важливо от з цими заявами. Чи я, можливо, не помиляюся в своєму відчутті? Можливо, дійсно всі їдуть тільки для того, щоб краще вчитися. Там, але то не відповідає дійсності, як каже міністр оборони. Там не дуже поважне і краще за українське навчання. Ну, те, що воно інше, то ви всі прекрасно про мене знаєте. Ну, я не знаю, там гірше, краще, але інше, це точно. Ну і, друзі, будь ласочка, дякую вам за вашу підтримку. У кого є бажання, можливості, в описі до цього відео ви знайдете всі опції. Я принагідно дякую патреонам, спасибі величезне спонсорам каналу, така фішка є від Ютубу, та дає можливість підставити плече моїй особистій роботі. Спасибі величезне. На загал не забуваємо, звичайно, що кожен з нас, кожен на своєму місці, всі як знаємо, як можемо, як вміємо, ми пхаємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, і пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!